сьогодні джентльмени, хлопці, дівчата, всі, хто зібралися лише для того, щоб сьогодні для себе відкрити ще одну галузь. Галузь в розвитку спорту, галузь в розвитку, скажу що, здорового сенсу життя. Фітнес-центр ім'я якого Оліва. Ну ще все, можна побудувати. Ось це. Все, що потрібно. Всі позиції для того, щоб все вам гарно було. Без перебільшення можу сказати, що цей об'єкт лягає у центр архітектурного ландшафту нашого міста. Щира подяка від всіх, від цієї громадськості, пану Поляку, за цю чудову інвестицію і всім, хто вклав свою працю, свої знання, вміння у побудову оснащення цього центру. Фітнес-центр «Олімп» ви вже будете мати маленький сувенірчик, красивий. Ваш аплодисмент, Роксолані, тримайте, це є ваше. І магніт також. Ми вас проводжаємо. Добрий день, да, дуже сподобалося. Дивовижні враження. Я надіюся, що я тут буду далі займатися. Звісно, це дуже такий величезний, я б сказав, це не просто фітнес-центр, це мегавеликий фітнес-центр з найбільш сучасними тренажерами. Я думаю, що таких в Україні дуже мало центрів, насправді. Дуже приємно бачити, як розвивається спорт, тим паче на Закарпатті. Дуже хороший рівень, Gym80, фірма одна із найкращих в світі, тобто тренажери дуже хорошої якості. В цьому залі безпосередньо присутньо практично весь список тренажерів, тобто можна пропрацювати всі м'язові групи дуже детально. Дуже багато позитивних вражень в людей. Я думаю, що іменно даний зал буде користуватися досить великим попитом, так як ціни іменно на самі абонементи є, ну, для Львова, можливо, це навіть смішні ціни, а іменно послуги тут на вищому рівні, тренажери на вищому рівні, інтерфейс, знову ж таки, на вищому рівні, тобто, я би сказав, 5 з плюсом. Я бував в різних странах, в різних городах, бачив самі дорогі елітні клуби, самі масові клуби, самі успішні клуби. Це міста Москва, і Нью-Йорк, і Дубай, і Гонконг, і... Могу сказать, что на сегодняшний день для Украины этот зал действительно является уникальным. Тем более для такого города, как Виноградов. Я считаю, что это огромный подарок. Могу утверждать, что это одно из самых элитных оборудований в Европе. В Украине очень мало залов оснащено именно этой маркой. Поэтому с точки зрения статусности спортивного оборудования, можно сказать, что это самый статусный клуб, оснащенный оборудованием Gym80 в Украине на сегодняшний день. Заниматься в клубе подобного уровня в городе Киева будет стоить в 2, в 3, а то и в 4 раза дороже, чем то, что они могут позволить себе в этом городе. Поэтому, безусловно, только ленивый не придет сюда. Я не приховую легкого хвилювання, бо дуже прискіпливо ставився до відкриття Олімпу. Хотілося, якщо зробити, то зробити дійсно якісно, висококласно. І в кого є питання? Чи доцільно будувати у невеличкому містечку заклад преміум-класу? Можу відповісти так. Ми самі обираємо те, чого достойні. І наше місто, достойне найкращого, Олімп, буде прославляти Виноградів і виховувати здорове, сильне і красиве покоління на благо всім. Дякую.